Це 17 голосів за і лише 10 проти. Ця програма ленд-лізу надзвичайно прискорює процес надання союзникам збройної допомоги, інших необхідних ресурсів. Тепер Україна зможе надавати запити на обладнання, на зброю від Сполучених Штатів, союзників. І Сполучені Штати зможуть швидко надавати такі поставки або відновлювати постачання, надавати заміну для поставок оборонної зброї і інших матеріалів, яку дають союзники. Як ми знаємо, минулого разу це було Сполучені Штати підтримували таким чином союзників під час Другої світової війни. І наша кореспондентка Карла Баб в Пентагоні поспілкувалася з сенатором США Саліваном, який відзначив символізм того, що такий закон був підписаний саме 9 травня, в день, який в Росії широко святкується як День перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. І, як я сказала, що вперше в історії США закон про ленд-ліз був прийнятий за часів Другої світової і став одним з вирішальних факторів в перемозі антигітлерівської коаліції над нацистською Німеччиною. І, як сказав «Голосу Америки» сенатор-республіканець Ден Саліван, саме цитую, Вінстон Черчилль говорив, що американське військове виробництво стало ключовим для перемоги у війні в Європі. Ми ухвалили іншу версію програми ленд-лізу, вона так і називається, з метою, аби українці якомога швидше могли отримати американське обладнання, щоб перемогти росіян. Тож це поворот на 180 градусів у питанні сенсу ленд-лізу. Тепер, очевидно, Росія зараз мішень, а не отримувач допомоги. І саме на цьому і наголошує законодавець, на тому, що оце 9 травня, раніше це історично наголошувалось на тому, що саме завдяки американській допомозі Радянський Союз зміг мобілізуватися, зміг мобілізувати військово-промисловий комплекс на те, щоб перемогти нацистську Німеччину. Тепер же ситуація повернулася, каже Саліван, Росія – мішень, Росія не є отримувачем. Вітаю вас. Сьогодні разом з сенатором Бена Карденом, конгресменкою Спартс, з якою я нещодавно говорив про її родину в Україні, так? Я планую підписати законопроект, зробити його законом, над яким працювали ці люди, і, звичайно, віце-президентка Камала Гарріс. Це законопроект, який надає важливу допомогу Україні, українському народу в їх боротьбі за демократію, проти цієї брутальної війни. Я хочу подякувати конгресменам, законодавцям за те, що було прийнято цей законопроект. Це надзвичайно важлива допомога Україні. Кожного дня Україна сплачує своїми життями за те, що відбувається, і неможливо повірити в ті звірства, які відбуваються з російського боку. Звичайно, ми підтримуємо Україну, тому що ці кроки є витратними, але ховатися від агресії ще більш витратно. Така програма була минулого разу в Другій світовій війні, а зараз в цей процес, в цьому часі також Європа потребує ще більше нашої допомоги. Ідея
яка поєднала ці 27 країн європейських і створила з них світову силу. Є важливою, вони є нашими партнерами в всіх питаннях, які є перед нами. І хочу сказати, що ця допомога, ця Україна є важливою для всіх і для нашої співпраці. Путінська війна ще раз захотіла зруйнувати Європу, зруйнувати демократичне майбутнє України. Я хочу ще раз, зараз я буду підписувати цей закон, хочу ще раз подякувати моїм колегам, які стоять за мною. Ось, це зроблено. What did the first lady tell you about Ukraine? Ми послухали підписання, побачили, як це відбувалося, підписання закону про ленд-лізи для України, який надає можливість надавати в борг, надавати в лізинг оборонну допомогу. Дякую вам, наші глядачі та слухачі, за те, що були з нами.